Вітаю на часі новини нового дня. У Вінниці на вулиці Замостянській замість старих лип посадять сакури і граби. Донедавна на Проглянковій алеї був розбитий асфальт, старезні лавки, сухі покручені липи та відсутні урни для сміття. Проте вже кілька тижнів тут працює техніка, зносячи старі конструкції. За півтора року Замостянська буде як лялечка, обіцяють у мерії. Після масштабної реконструкції вулицею пролягатиме майже кілометр сучасного проспекту, вимощеного бруківкою і зеленими зонами, освітленням та модернізованими лавочками. Але перед тим замінять всі підземні комунікації та зливову каналізацію. Змінить вигляд і проїжджа частина. Вінничан особливо турбує, що через ремонтні роботи повикорчовували вздовж алеї липи. У мерії кажуть, замість старих дерев посадять два види сакур та граби. Загалом стане на 36% більше дерев, ніж було. Нові рослини, кажуть, привезуть із Нідерландів. І це будуть не саджанці, а сформовані дерева, які за кілька років уже даватимуть тінь. Крона грабів, які висадять на Замостянській, матиме конусоподібну форму, тож не заважатиме, до прикладу, трамваям, що проїжджатимуть повз. Також на оновленому проспекті будуть облаштовані зручні з'їзди для людей на візках, турнікетах, зупинки та місця для парковки. Загалом першу чергу реконструкції планують завершити до кінця 2018 року, а повністю проспект – у 2019. У Вінниці виїхав на маршрут 9-й Вінвей, модернізований працівниками Вінницької транспортної компанії «Трамвай». Нині в місті загалом їх вже 9. Останній довжиною 16 метрів. Вагон має спеціальну вставку, завдяки якій у нього можуть легко потрапити люди на візках та мами з колясками. А також в салоні цього трамваю зросла кількість пасажирських крісел на 5. Нагадаємо, перший модернізований трамвай у Вінниці представили у вересні 2015 року. Створили його, як і наступні, на базі старого чеського вагону. Створення першого Вінвею обійшлося у 4 мільйони гривень. У Хмільнику встановлять пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. По вулиці Пушкіна у районному центрі проводять роботи з реконструкції скверу та встановлення пам'ятного знаку. Працівники організації, виконавця робіт приступили до облаштування тротуарних доріжок і опорної стінки. Після цього планується облаштування фундаментного кріплення пам'ятного знака. Технічним завданням реконструкції також передбачено відповідний благоустрій території, встановлення лавок для відпочинку, вуличних ліхтарів, точкових світильників, урн для сміття. У мене вся порція інформації на сьогодні. Ще побачимось!